Ребята, всем привет, вы на канале Зато. Я в этом видео хочу вам рассказать то, что мы с Энди Brawl Stars сделали совместку. Да. И зараз я вам покажу его канал, если хотите, подписывайтесь, если нет, то не моє дело. Ось у його канал, і ми зробили совместку. Отака прев'юха буде. Гарна, да. І от ви бачили, що я не на своєму каналі, і ой, не на своєму аккаунті, і називається моя рубрика «Потний путь». І якщо і ми розіграємо цей аккаунт, коли в Енді Brawl Stars стукне 100 підписчиків. Ну, я думаю, що у вас все вийде, і ми розіграємо цей аккаунт. Ну, ви переходите, ми назбираємо 100 сундуків, і ви побачите, що там випаде. І потім ми його розіграємо. Рідь вас. Давайте, всім удачі, всім пока.